Вітання всім шанувальникам футболу. Ютуб-канал EA Sport презентує прямий етер матчу 18-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому зіграють народна команда «Пробій» з міста Гроденки та футбольний клуб «Благо Юність» Верхня Івано-Франківськ. Друзі, потрібно пам'ятати, завдяки кому ми можемо тут перебувати в умовному тилу та проводити футбольні матчі, вболівати за свої улюблені команди. Тому, друзі, донатьте і наближайте нашу спільну перемогу разом. Розпочинався в нас сьогоднішній поєдинок. Також, друзі, так на початку поєдинку я вже доторкнувся теми, так, про те, що це не останній матч, не останній особистий матч цих команд в поточному сезоні. Але одразу після цього Сандей на партнера по команді. Борисевич вицілює і м'яч у воротах! 1-0, Ростислав Волошинович! На 6-й хвилині поєдинку ось так. Роман Борисевич вицілював дальній кут, але встиг Ростислав Волошинович зорієнтуватись і переправив м'яч у ворота Романа Герича. Ось так буває, друзі. Лише ми розпочали в поточному сезоні, але, друзі, це буде потім. А зараз Сондей. На майданчику Герич перериває цю передачу. Вже бо там готовий Роман Дитко замикати її. Центр тут. Вдається зберегти м'яч верхнянця, показує арбітер про те, що потрібно продовжувати гру. Все було в межах правил. Подача Турчанський. Залишили там самого Турчанського. Але ось з близької відстані Турчанський не зміг як слід. 1-0 на користь господарів. Ось тут небезпечний удар. Наважився на удар. Шишка, передача в центр, Сущак, і тут Ємельянов, немає гри рукою, Ємельянов подає, і що ж там, а там 1-1, друзі, ось так от, 1-1. Забувають у нас гравці «Благо Юності». Не будемо там якось коментувати ситуацію з Ємельяновим. Ви маєте змогу подивитися повтор. Можете переглянути повтор цього епізоду, але ось Руслан Мойовецький. Шишка розвертає атаку на Ємельянова. Тут, здається, зберегти м'яч. Пробиває Піцан, тягне м'яч. І все ж таки з другої спроби Ярослав Паркуць ліквідовує загрозу біля власних воріт. Пробував у нас Назар Сущак в цьому епізоді. Ну, такий доволі потужний удар. Сущак, тягне м'яч Сущак. Подача, тут ледь м'яч не зрізається у ворота. Могло бути дуже-дуже небезпечно. Не встигав, на щастя, для вболівальників-господарів не встигав. В цьому епізоді Роман Гнатів. Проходили події в першому таймі, тож на 6-й хвилині Ростислав Волошинович підправив м'яч після удару Романа Борисевича. Так було відкрито рахунок у зустрічі, а поки Іван Сондей забиває супергол, друзі. Ось так, не дали мені розповісти про те, як же розверталися події, і Іван Сондей забиває свій 7-й м'яч у поточному сезоні чемпіонату Тарас Семенюк, місто Івано-Франківськ. Всіх представив, а тим часом Сікач пробиває, м'яч прилітає над верхньою дев'яткою. Пригальмовує атаку Харук, подає Харук Волошинович на дальній стійці. Яка передача від Волошиновича? Сондей продовжує. Волошинович б'є, тягне м'яч Герич. Чи буде добивання? Ну, Харук. Відбиваються в такому алярмовому режимі, відбиваються гості. Гусак головою. Передача на Паркуця. Ну,
Дейвіс не зміг він як слід скластися. Класна передача від Сондая пройшла в цьому епізоді, помітив він підключення. І знову Віталій Пархус, але от з підбором, насправді, у пробою не все так гаразд, як у Пархуса з дуелі проти Гнатєва, і Майовецький пробиває. Іван Піцан на місці. Був готовий Іван до цього удару, не точно. Гусак на фланг. Тут Білик розбирається, Сондей. Сондей на Дригана, Дриган проти Федорєва. Дриган подає і забиває! Рахунок стає 3-1. На користь народної команди «Пробій». Кубка невеличка від гравців народної команди «Пробій». Ну, ще пак на 85-й хвилині вдалося пробійцям забити свій третій м'яч. Турчанський закидання, вже традиційне закидання на Гнатєва. Ти не маєш Боднарук! Дуже і дуже красномовна реакція, яку ви могли бачити від Романа Гнатєва. Розповідав він, от якраз розповідав і показував арбітру про те, що Ємельянов повертає назад. Повертає на Герича! Тут не вдає, не вистачило швидкості Дригану, а от Сікачу вистачило. Дриган! Що зробить Богдан? Богдан зміщується в центр! Віддає передачу і так, в стійку влучає, але все одно фіксує положення поза грою Едуарда Ключка. Бачимо ось те, що я говорив. Команди заряджені, команди готові битися навіть до останнього, битися до останніх секунд. І ось як зараз Дриган увімкнувся, Ключко увімкнувся і все ледь не завершилось. Лаврук на фланг, Турчанський. Турчанський подає. Ємельянов, Грицак. На Ємельянова. Ємельянов і Піцан на місці. В напрямку Гнатєва проходить. І в цей момент головний арбітр матчу Тарас Демянчук дає фінальний свисток, який фіксує перемогу народної команди «Пробій» з рахунком 3-1 у центральному матчі 18-го туру чемпіонату Івано-Франківщини з футболу, в якому народна команда «Прибій» обіграла Благу Юність з Верхні Івано-Франківська. Сподіваюсь, друзі, вам сподобався сьогоднішній поєдинок.